починали взагалі без. Без нічого? Без нічого. Була розвідка, тобто звичайна розвідка там, з біноклями і так далі. Знаю, що в деяких підрозділах була якась мінімальна аеророзвідка, але якщо порівняти, що було півтора року тому і зараз, то це небо і земля. Оскільки зараз постійно десятки друзів знаходяться в повітрі, і ми постійно моніторимо загальну обстановку, яка відбувається у нас. Мені курси займають півтора місяці. Є навчальні центри. У нас літають дядьки, які такого за 40 років і літають краще, ніж пацанам, яким по 20. У них є розуміння цього всього. Що, для чого, як і куди. І... Бо деякі, ну, так сказати, пілоти, ну, не можна сказати, що вони погані. Вони всі виконують свою роботу якісно. Ну, а хтось краще, хтось гірше. Хтось може вчитися на своїх помилках. Ти йому говориш, не роби так, роби отак. Все, він да, і якось росте в цьому напрямку. А хтось отак от щось знає ці азаї, йому цього якби достатньо. Хоче розвиватися, ну от щось його тримає. Спочатку з ударних рот більш насміхалися, ну, поки було навчання, що не вийшло, багато коптерів втрачалось на початку. То, скажу з певністю, на сьогодні вже всі розуміють цінність ударної роти і кількість роботи, яку ми проводимо. Дуже часто артилерія нас просить, ви можете оце знищити, оце. Ти тоді поки в режимі очікування будемо чекати. В даний час, бо так є з кого виділити. Крюк я тоді не забираю. Або кого. Ми ще до знову дались, ми попробуйте. Я не знаю, що бийся.